пані Ілоні вже 106 років, які відсвяткувала у колі дружньої родини. А родина у пані Ілони немала. Дві доньки, син, 5 онучок та 8 правнучок. Бабусю всі люблять, оберігають і доглядають за нею. Баба Ілона, то вона вже 106-та річниця сьогодні, це унікальне. Ілона Юріївна все життя прожила у селі Біла Церква. Разом з чоловіком працювала у колгоспі. Родина не бідувала. Дітям завжди давали усе найкраще. Баба Ілона з моєю бабцею були подругами, бо тут рядом жили. І я вирос у баби. І знаю, що вони завжди тримали і корови, і вівці, і кози, і коні мали. І оце господарство. Ну, плюс, що обробляли досить велику площу землі. Бо практично були із таких, із заможних. І всю життя працювали. Потім працювали, знаєте, в полі працювати – це не так легко. У селі говорять про чудові гени у цій родині. Адже не лише пані Ілона – довгожителька цієї сім'ї. Оця їхня сім'я, де було майже 8 дітей, практично і сестри, і браття, всі майже всі під 100 років. Вже доброю традицією на день народження для пані Ілони стали подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Помічник народного депутата України Михайло Штивко вручив довгожительці квіти, вітальну листівку з побажаннями міцного здоров'я і довгих років життя та цінний подарунок. Шановна Ілона Юріївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашою такою чудовою датою – 106 років. Здоров'я вам, благополуччя, миру, добра, любові від рідних, від близьких і всього-всього найкращого. Рідні пані Ілони радіють, що про неї не забувають і в такий важливий день приділяють час та увагу.